Тимчасовою буває тільки безкарність. Шосте квітня 1986 року. Під час проведення експерименту на четвертому енергоблоці Чорнобильської АЕС процеси в реакторі вийшли з-під контролю. О пів на другу ночі сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства. З палаючого реактора у навколишнє середовище потрапили тонни радіонуклідів. Їх розкидало на сотні кілометрів. Дещо потрапило навіть до Скандинавії. На гасіння пожежі було кинуті колосальні людські зусилля. Ціною життя і здоров'я людей пожежу вдалося ліквідувати, а над розплавленим реактором на швидкоруч збудували так званий саркофаг – об'єкт укриття. Радянська влада намагалася замовчати трагедію. Але її масштаби сягнули світових, тому приховати правду не вдалося. Українська влада часів Кучми теж намагалася замовчати те, що відбувається у Чорнобилі. І хоча через це трагедії дивом не сталося, сьогодні у 19-ту річницю аварії стає відомим, як дехто намагався нажитися на біді планетарного масштабу. Вже 19 років у закритій 30-кілометровій зоні іде ліквідація наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. На це вже витрачено більше 12 мільярдів доларів. Але грошей все одно не вистачає. Україна фактично залишилася зі своєю бідою на самоті. І сьогодні, за 19 років після найбільшої в історії людства техногенної катастрофи, станція та зона несуть потенційну небезпеку. І не тільки українцям, а й всій Європі та Росії. Майже 3 мільйони українців офіційно визнані постраждалими від аварії. Наслідки радіаційного забруднення на здоров'я досі досконало не вивчені. У поколіннях, народжених після катастрофи, вчені прогнозують можливість мутацій. Мутації інші, моральні, супроводжували в останні роки події навколо ліквідації наслідків трагедії. У самотності України в її цій проблемі винна і колишня влада. Ми наведемо кілька прикладів, які свідчать. У 30-кілометровій закритій зоні робилися темні справи. Грудень 2000 року. Офіційна церемонія закриття Чорнобильської АЕС. Леонід Кучма робить подарунок американському президенту Білу Клінтону, який ось-ось передасть владу Джорджу Бушу-молодшому. ЧАЕС закривають за часів Клінтона, який приділяв багато уваги цій темі. Навзаєм міжнародна спільнота дала Україні набір обіцянок. Серед них була побудова безпечної системи на місці старого об'єкту укриття. Розмови про новий саркофаг точаться вже понад 10 років. Якраз того моменту, як закінчилася гарантія на старий. Але й дотепер замість другого укриття – повітря. Побудований майже 19 років тому старий саркофаг останнім часом почав осідати. У 2003 році керівництво Чорнобильської АЕС заявляє, ніхто не дасть гарантії, чи встоїть ця споруда завтра. Бо стіни над зруйнованим реактором тримаються на чесному слові. Колони відклонились там на метр-півтора і... Некоторые есть двиги, то это, конечно, вызывает определенную опасность. И на этом много спекулируют. И ну, под это просят очень много денег. Проблемою ще в середині 90-х прийнялися різні країни світу. Для будівництва саркофагу-2 зібрали 758 мільйонів доларів. Від України вимагалося тільки вивести з експлуатації станцію і внести невелику суму – орієнтовно 7% від загальної суми.
ще 4 роки тому було вирішено побудувати нове укриття у вигляді велетенської арки. Потім старий саркофаг розібрати, а радіоактивні відходи поховати у спеціальних сховищах. 3 роки тому влада обіцяла, новий саркофаг стоятиме на початку 2005 року. Пішли кошти, розпочалася робота, наступив 2005 рік. Результат нульовий. Там вопрос шел о 120 миллионах долларов. 120 миллионов долларов выделены, но особого результата так и, ну, мы, если мы посмотрим на объект укрытия в настоящее время, то мы ничего особенного не увидим. 24 квітня 2005 року Генеральна прокуратура оголошує, слідчими порушено 63 кримінальні справи. Причина – розкрадання коштів на Чорнобильській АЕС. Деталі поки не повідомляються, але за словами заступника генерального прокурора Тетяни Корнякової, протягом останніх 2 років комерційні фірми активно крали кошти, призначені для будівництва другого саркофагу. Крали, очевидно, не без допомоги посадовців режиму Кучми. Ми вирішили провести самостійне розслідування, щоб зрозуміти, куди ділися гривні і долари, виділені на захист від катастрофи цілого континенту. У 2004 році державне підприємство ЧАЕС очолює Олександр Смишляєв. Раніше він працював на Хмельницькій АЕС. Зміна місця роботи співпала у часі із зацікавленням з боку прокуратури питанням добудови енергоблоків на цій атомній електростанції. У Чорнобилі на посаді директора Смишляєв змінив Юрія Неретіна, щодо діяльності якого Верховна Рада створила спеціальну слідчу комісію. Проте Юрій Неретін залишився на станції вже в якості заступника директора. А нове керівництво взялося за втілення проєктів. Розговори йшли давно, але реальні шаги створення того чи іншого форму укриття були зроблені не дуже давно. На станції існувала ситуація, коли проєкти якби продлівалися. Тобто ми не уменьшали, а увеличивали сумму проекта. Из-за увеличения суммы проекта проект подливался направо, вправо. Безусловно, это не очень хорошо, а сумму проектов стараемся не увеличивать, а наоборот уменьшать. Щоправда, почало нове керівництво з євроремонту кабінетів, не передбаченого кошторисом витрат. Про порушення говорять як прості фахівці, так і наділені депутатським мандатом. Работы на объекте укрытия и на Чернобыльской атомной станции ведутся с нарушением закона Украины. В основном тратят деньги на благоустройство, на обустройство кабинетов своих, делают евроремонты, чтобы было удобно работать, на приобретение хороших компьютеров дорогостоящих, на приобретение хороших автомобилей легковых. Маючи загальну українську корупційну модель, незалежно від того чи іншого кабінету міністрів, Чорнобильська станція не є виключенням. Гранди, допомоги, технічні, різні центри. Тобто дерибан, але не для всіх. З часом вартість проєктів зростала. Якщо євродонори відмовлялися платити додаткові кошти, їх брали з державного бюджету. Наверное, некоторые лица из руководства Чернобыльской станции имеют отношение к перевытратам, на жаль, которые происходили в предыдущие годы. Однако я к этому отношения, слава Богу, не имею никакого. Особливо цікаві оборудки відбувалися навколо будівництва сховищ для ядерних відходів. Сховища мали заповнити паливом з колишніх діючих реакторів та вилученими радіоактивними масами з 4-го енергоблоку. Вони вже мали бути збудовані і готові приймати паливо. Натомість сьогодні сховище виглядає як пам'ятник корупції. Десятки мільйонів доларів закатано в бетон безрезультатно. Сховище відходів мала будувати французька фірма «Фраматом». 2 роки тому роботи зупинили через те, що вони велися з порушеннями. Виконували замовлення, як правило, 2 українські будівельні фірми – «Південтеплоенергомонтаж» і «Укренергобуд», абревіатуру якого на станції іронічно читають російською мовою.
Щоб створити видимість конкуренції, обидві фірми брали участь у тендерах, а потім ділили гроші, спільно виконуючи роботи. Такі схеми, якщо робляться, вони робляться досить красиво, досить професійно. Конкуренції як такої там немає. Якщо є, то вона штучна. В результаті сховище для високоактивних ядерних відходів побудували з тріщинами. Доки в кабінетах діляться мільйони доларів, ситуація із об'єктом укриття стала загрозливою. Замість будівництва нового безпечного саркофага, який дозволив би українцям і Європі спати спокійно, передбачені на це гроші витрачалися на залатування старої конструкції. Результат. На зведення над реактором арки «Укриття-2» коштів не залишилося. І Україні доведеться знову йти з простягнутою рукою до Європи. Ті гроші, які зараз потрачені на стабілізацію, ті гроші, які вже потрачені, так от остатку вже не вистачає на будівництво нового безпечного конфайнменту. Для того, щоб забезпечити будівництво, потрібно ще зібрати около 300 мільйонів доларів. Постійне зволікання пов'язано, я думаю, з історично, на жаль, бажанням заробляти на всьому і завжди окремих людей. Також пов'язано з традиційною халатністю, яка існує. Також пов'язано з тим, що досить часто для того, щоб виграти той чи інший контракт, компанії беруть на себе ті вимоги, ті строки, які нереально було б при серйозному обрахуванні на себе брати. Прізвище – це нічого не дасть, це стрілочники. Працює система. І поки система перерозподіляє між ланками гроші, будівельники в умовах високої радіоактивності працюють за мізерну платню, рятуючи саркофаг і світ від загрози нової катастрофи. Всередині саркофагу залишилося радіоактивне паливо, яке будь-якої миті може знову активізуватися. Екологи твердять, що всередині саркофагу не виключається спонтанна ланцюгова реакція, яка може призвести до дуже неприємних наслідків. В этом объекте зафиксировано нейтронное излучение, которое говорит о том, что продолжает проходить цепная ядерная реакция. Так выглядит саркофаг зсередини. Це залишки ядерного палива, що було в реакторі, так звана слонова нога. Випромінювання тут складає 500 рентген. Це майже смертельна доза. Невикористане паливо випромінює ще більше. До 3000 рентген. Старе укриття завишки з 16-поверхову будівлю. Якщо воно не витримає і розвалиться, у повітря здіймуться сотні тонн радіоактивного пилу. За наслідками, це можна порівняти з подіями ночі на 26 квітня 1986 року. Загрозу становить не лише саркофаг. В окремих місцях могильники та сховища радіоактивних відходів досі зберігають собі смертельну дозу. За оцінками фахівців, тут зберігається близько 20 мільйонів кюрі. Це чи не більше, ніж у зруйнованому четвертому реакторі. У 30-кілометровій зоні залишилися тисячі тонн радіоактивного металу. Раніше тут ніхто і гадки не мав, що його можна колись якось використати. Але для колишньої влади не існувало таких перепон, як небезпека зараження. Метал звідси вивозили на металургійні підприємства на переробку. В останні дні свого перебування при владі Леонід Кучма створив Державний комітет з питань захисту населення від аварії на ЧАЕС і призначив його керівником Олександра Капітулу. Комітет в одній особі проіснував недовго. Віктор Ющенко його ліквідував і повернув чорнобильську тематику Міністерству з питань надзвичайних ситуацій. Проте Олександр Капітула після цього у містичний спосіб представляв неіснуючий комітет на розгляді питання у парламенті. Раніше він курував чорнобильську тематику в Міністерстві з надзвичайних ситуацій.
Безпосередньо під час виборів намагався організувати перемогу владного кандидата Віктора Януковича у західних областях України. До цього, за свідченням Володимира Сафронова, колишнього керівника підприємства «Комплекс», яке займається дезактивацією знайденого у зоні металу, Капітула дбав і про фінансову підготовку виборчої кампанії. 2003-2004 рік, все, що було направлено в зоні, от іменно в МЧС, все було направлено для победы единого кандидата от власти, это господина Януковича. И вот поставки металла, двигатели, значит, все, когда вопрос задавался, где же деньги, куда же они идут, то ответ был очень прост. Необходимо на выборы собирать. И это мне, как директору предприятия, подумал, значит, ставилось очень четко. За словами Сафронова, ему наказали зібрати 20 мільйонів доларів за рахунок вивозу металобрухту із зони радіаційного забруднення. Сумму называл не Капитула. Сегодня говорят, вот воровство в зоне отчуждения. На мой взгляд, нет воровства. На мой взгляд, идет просто-напросто грабеж. Если и не миллиарды, то стоимость оборудования и этих блоков исчисляется сотнями миллионов долларов. На сегодняшний день разграбили все. Володимир Сафронов каже, що не зміг працювати в таких умовах і тому пішов. Керівництво адміністрації зони називає іншу причину. Ну, теж підприємець, який, будемо так говорити, по попередньому керівництву був призначений на посаду, попрацював десь там декілька місяців. Ми вийшли з клопотанням, не ми призначаємо директорів, не адміністрація, не державний департамент. Це контракт між міністром і підприємством. Він був призначений, показав себе, ну, як людина не досить фахова. Тому ми вимушені були вийти з клопотанням, щоб його, будемо так говорити, переглянули позицію міністерства по призначенню цієї людини. Володимир Холоша із невеликими перервами на міністерську роботу очолює зону відчуження всі роки незалежності України. На час аварії у 1986 році він був заступником секретаря організації Комуністичної партії ЧАЕС. Опит пана Холоши как секретаря или замсекретаря парткома Чернобыльской атомной станции, затем секретаря парткома ПО «Комбинат», потом секретаря парткома НПО «Припять», конечно, отражается и на работе администрации зоны до настоящего времени. У зоні і на станції залишилося дуже багато металу. Його дезактивують на державному підприємстві «Комплекс» і продають на металургійні комбінати як брухт. Офіційно на цій діяльності підприємство заробило 1,5 мільйона гривень. Люди, які працюють у зоні, стверджують, що насправді під виглядом брухту продаються готові вироби вартістю у мільйони доларів. 2003 год. Значить, приїжджає група людей, в тому числі і бувші осуджені, для того, щоб займатися от роботою. Під видом металолому вивозили, ну, будем говорить, радиоактивно, ну, или уже более дезактивированные оборудование нержавей, из нержавеющего металла, трубы нержавеющие разрезали там, цветной металлолом. Это не просто любой желающий, который может туда въехать и купить металлолом. Это, можно сказать, это приближенные к руководству администрации зони. Може, навпаки, замість того, щоб продавати за ціною вироби, продають як металобрух, тому що інакше ж вигоди так, немов би, не буде. Якщо воно побувало в кислоті, помилося, як запчастина, її не використаєш. Новий двигатель вертольота продається на вес. Це такі самі двигуни, які стояли на гелікоптерах, що безпосередньо гасили пожежу на реакторі. Реальна вартість такого двигуна біля 20 тисяч доларів. Офіційно їх продають за 3 тисячі гривень. Різниця у вартості, очевидно, теж стає чиєюсь власністю. Таких двигунів, абсолютно нових, за свідченнями працівників зони, більше сотні. Наша знімальна група знайшла ці двигуни в цеху дезактивації. Зйомки спровокували невеликий конфлікт з працівником підприємства. Здравствуйте, пожалуйста. Давайте подійдемо к телефону, перезвонимо. Та ми вже так зняли. А, так ви не були, тільки... От і старца зняли.
Так а какой вам смысл снимать снаружи здание? Не надо меня так долго снимать. Зачем? Невдовзі чоловік пом'якшав і навіть дещо розповів. Станцію потихоньку, ті блоки, які не достроєні, розбирають. Порядка 40 тонн. П'ятий і шостий енергоблоки ЧАЕС. Їх планували запустити наприкінці 86-го року. Перешкодила аварія. Зараз це порожні бетонні стіни. Нещодавно всередині них була апаратура вартістю у мільйони доларів. В тому же 2003 году Чернобыльская АЭС приложилась к этим процедурам. Например, было передано порядка 500 тонн медно-никелевого железа в комплекс Чернобыльская АЭС господина Неретина. При передаче была указана нулевая стоимость этого металла, и по документам металл был захоронен, о чем был подписан соответствующий акт. После этого трубы, заметьте, медно-никелевый сплав, почти полностью проданы. Сотни миллионов долларов. Они просто-напросто ушли вот в неизвестном направлении. Ні, там ситуація трішки інша. Значить, ситуація проста. Значить, що Чорнобильська АЕС державному підприємству комплекс передала мінно-нікелові труби. Тому що вони знаходились на майданчику станції, де, ну, біля людей, будемо так говорити, забруднені. Державне підприємство комплекс взяло ці мінно-нікелові труби і, так сказати, віддезактивувало, і частину з них продало, а частина знаходиться на підприємстві. Порушили за фактом цим, що станція передала на комплекс, порушили кримінальну справу. Чи захоронювати їх, чи відмивати, це рішення повинно бути прийняте після закриття кримінальної справи. Після 2000 року Чорнобильська зона потрапила в поле зору потужних структур зі столиці. Тоді у зоні з'явився бізнесмен Олександр Масляєв, за іншими даними, директор одного з підприємств Державного управління справами. Метал із зони – сфера його інтересу. Він входить у тісні стосунки з керівництвом Міністерства з надзвичайних ситуацій та адміністрацією зони відчуження. Створюється група за інтересами. А це не тільки глава адміністрації Халоша, Саєвський, Метла, бесспорно, Капитула. Это еще люди, которые находятся возле них. Например, в то время сотрудник державного предприятия «Днепро», управление делами президента, некто Масляєв. Володимир Холоша підтверджує співпрацю з Масляєвим. Мало того, він говорить про те, що для нього були створені унікальні умови. Був такий підприємець Масляєв, який в свій час займався реалізацію металобрухту. Тобто він був одним із перших, який прийшов. Був період, коли метал із зони і після дезактивації ніхто цим не цікавився і нікому це не було вигідно. Він був один із перших, хто зрозумів, що дезактивований метал можна реалізовувати на металургійні заводи. І різні, будемо так говорити, моменти в цій діяльності, звичайно, були. І будемо так говорити, не завжди баланс інтересів державного підприємства і підприємця був рівний. Чому? Тому що він був монополіст. Перед тим, як от ми дали припис по прекращенню вообще вивозу металлома із зони відчуження, Холоша хотів поставити своїм першим заместителем, ну, чоловіка или по фамілії Масляєв. Этот коммерсант, который занимается там вывозом металлолома и занимался в то время, и, по-моему, занимается и в настоящее время. Как вы уважаете, если, будем так говорить, ну, мягко кажучи, был конфликт между керівництвом администрации и этим монополистом, ну, если был конфликт, если мы пришли на другие условия работы, и он сейчас не работает в зоне відчуження, так могли його пропонувати на посаду на державну службу. Там були різні процеси, я не хочу на них зупинятися, якими методами проти нас діяли. Але на сьогодні я живий і сижу перед вами. Погроз не було, але були певні, так сказати, проблеми, будемо так говорити. Розрішення, кстати, на роботу цих фірм, от частних фірм, в тому числі, давала адміністрація зони відчуження. Наведен определенний порядок, але порядок наведен в інтересах, мы будем говорить, отдельных каких-то фирм, которые, как я уже сказал, приближенные к руководству
і руководство Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій, і руководство адміністрації зони відчуження. Новий міністр з надзвичайної ситуації Давид Жванія не захотів прокоментувати ситуацію із зоною. У прес-службі пояснили, що він ще досі формує міністерство. А в той час зона відчуження залишається закритою зоною. Там нічого не змінюється. Зона відчуження – це не лише кольорові метали. За 19 років запустіння вона перетворилася у своєрідний заповідник. Архаїка, де співіснують дикі тварини і люди. Сьогодні тут мешкає близько 350 самоселів. Це люди, яких переселили після аварії, але вони не витримали життя далеко від рідних домівок. Тепер вони живуть у напівзруйнованих селах, відрізані від світу. Вони, до речі, теж намагаються заробити на вивозі металобрухту із зони. По дрібницям. Але їх за це карають. Ткаченко лише 48 років. Він наймолодший у Луб'янці. Села, де він прописаний, вже не існує. Попри відсутність прописки, Микола – неформальний сільський голова. Лише у його хаті є телефон – єдиний зв'язок із зовнішнім світом для 10 мешканців Луб'янки. Життя у зоні не з солодких. Останніх півтора року, а то з Чорнобильської лікарні не вилажу. У мене анемія, постійно вливають кров. Навіть оці чорнобильські гроші, які на питання дають, і ті треба зубами вирвати. То вам не положено, то ви їх ніколи не одержите. На оздоровлення, то, навірно, тільки за 2002 рік отримали. І то сказали, що, навірно, це останнє, більше ви їх не побачите. З адміністрації, то це вони перед виборами нам привезли раз, по 30-ці, по-моєму. Ну, перед виборами приїхали один раз, як агітували, за кого голосувати, і все. Агітували тоді за кандидата від влади. Пес охороняє хату від лисиць і вовків. Паркан – від вепрів. Двічі на тиждень до села приїздить автомагазин. Раз на місяць – пошта. Адміністрація зони обіцяє щомісячний автобус до райцентру Іванків. Але наразі 40 кілометрів до Чорнобиля, в разі потреби, доводиться долати пішки. Харчуються самосели городиною. Водять рибу, збирають гриби. Металобрухтовий бум докотився нещодавно і до Луб'янки. Розбирали залізничну колію. Самосели і собі вирішили здати кілька кілограмів металу. Взяла б кілограм, хай 10 я взяла. І добре, мій копійка, це ж до пенсії. На одної пенсії жити теж важко. Но міліція позабирала, ще 20, хай 10. І то б 40 гривень було. А так, нічого не розрисається. А комусь можна. З кожним роком самоселі у зоні меншає. Вони просто вимирають. На горі цих людей заробили посадовці. Вони збагатилися за рахунок найбільшої техногенної катастрофи в історії людства. Тепер питання. Нова влада наведе тут порядок? Чи теж не встоїть перед спокусою поживитися у закритій від решти світу зоні? Після кожного Великодня зона відчуження наповнюється людьми. Приїжджає більше 10 тисяч чоловік. Це так звані гробки. День поминання померлих родичів. Більшості з гостей зони ніде навіть помолитися. Тут залишилися дві церкви. Ця у Чорнобилі і інша покинута у селі Красне на вулиці Леніна просто напроти зруйнованого реактору. У скринці для пожертв – білоруські зайчики, російські рублі та українські гривні. Це означає, що сюди постійно приїздять люди. І що чорна пляма радіусом у 30 кілометрів на карті України не зникне у пам'яті, часі та просторі.